Пошкодження мембран клітини викликає ламки судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час гадати про квертин. Зворотній відлік до найважливішого голосування у Молдові за останні роки. В неділю в країні одночасно обиратимуть президента і визначатимуться із тим, чи вступати державі до Європейського Союзу. Росія кинула безпрецедентні ресурси на те, щоб зірвати референдум. Спеціальна кореспондентка ТСН Яна Слісарчук із Кишинева розкаже більше. Ці молдовські вибори можуть увійти в історію як вибори найбільших російських витрат. Тільки уявіть собі цю цифру – 100 мільйонів євро. Росія не пустила на війну в Україні, а витратила на те, аби підірвати демократичний процес у Молдові, бо для Кремля це фактично одне й те ж саме. Злочини київського режиму більше, ніж діаспора. Наочний доказ мені демонструє Андрій Курераро, експерт з безпекових питань аналітичного центру Watchdog MD. Ця програма рахує кількість тих чи інших слів на російськомовних молдовських сайтах. Про Україну пишуть майже стільки ж, скільки, власне, про Молдову. Але основні гроші йдуть не на статті. Понад 130 тисяч виборців з Республіки Молдова отримали від 50 до 100 євро за те, щоб проголосувати ні на референдумі і підтримати проросійського кандидата. Їм в суботу в Телеграмі мають сказати, за якого. Потрапляючи в Кишинів з Києва, ми наче сідаємо в машину часу і рухаємося років на 15 назад. Російською перекладені назви вулиць, меню ресторанів, російські товари в супермаркеті на сусідніх полицях з українськими. Але етнічних росіян тут живе менше, ніж етнічних українців. Просто відрізнити одних від інших на слух не завжди можливо. Та в середмісті, поруч із російськими, бачимо і написи українською. Коли ми говоримо про російськомовну спільноту громадян Молдови, це ж насправді українська спільнота. Найбільша етнічна спільнота в Молдові. Але так сталося, що вони говорять російською, більшість з них. Це наслідок Радянського Союзу, це наслідок того, що за роки незалежності було зроблено недостатньо, аби допомогти українській спільноті, а також гагаузькій спільноті, болгарській спільноті в Молдові, спільноті ромів. Повернути собі свою ідентичність, повернути собі рідну мову замість російської. Російською ведуть і агітацію за більшість кандидатів у президенти. Їх усього 11. Більшість або пов'язана з одним з олігархів-утікачів, або напряму дістає гроші з Кремля. На ці гроші відкривають кабельні телеканали замість закритих російських. Утім, лунає з них майже те ж саме. Ви прийшли, проголосували і на виборах президента, і в рамках цього референдуму, тому що російськомовні заклики приходити і проголосувати і за президента, і на референдумі щодо вступу Молдови в ЄС звучать з кабельного телеканалу в моєму готелі в Кишиневі. Дуже неважко було його знайти. Пропаганди тут дійсно немало. Людей тренували за кордоном, аби проводити агресивні протестні акції, специфічні техніки, щоб видирати поліцейських з кордонів. Про цю прес-конференцію правоохоронців ми чуємо одразу після інтерв'ю, тож Андрій Курераро перекладає мені, про що говорив голова Служби безпеки Молдови. Кремль так лякають демократичні протести, що вони тренують майбутніх провокаторів для протестів кишенькових. Так склалося, що аналітичний центр, в якому працює Курераро, поруч із російським культурним центром. Тут досі пропонують освіту в Росії. В останні 2,5 роки геть не таку цікаву, як раніше. На посольстві стоїть тарілка, яка прослуховує GSM в Республіці Молдова. Посольство, до слова, знаходиться в 400 метрах від будинку парламенту та адміністрації президента. Була протестна нота з боку нашого МЗС, а вони кажуть, що це в них внутрішній зв'язок з Москвою. Вони говорять, що це їх внутрішня зв'язь. Вся ідея референдуму про вступ до ЄС, який Майя Санду вирішила об'єднати зі спробою переобрати у президента на другий термін, у тому, щоб прописати шлях Молдови до Європи у Конституцію. В разі, якщо більшість виборців проголосує так, це станеться автоматично, без жодних голосувань в парламенті. І після цього зрушити країну з євроінтеграційного руху зможе лише ще один референдум.
Ми попереджаємо своїх громадян. Кажемо, ті, хто сьогодні купують у вас голос, завтра вас продадуть. Яна Слісарчук, Володимир Парахонський, Вадим Орехва, Євген Кошовий, ТСН 1+1.